Вітаємо, мамочка, з днем народження. Всього тобі самого найкращого. Успіхів тобі, здоров'я, щастя. Сьогодні у свій день народження квіткарка Оксана Тимощук отримала шикарний букет від сина та невістки. Для жінки це сюрприз, бо вже декілька днів проводить виставку своїх дітей. Саме так вона називає фіалки. Ця подія – здійснення її мрії. Вікторія із музею, краєзнавчого музею, побачила мої фіалки в Фейсбуці, вона додалася мене друзі. І потім позвонила і запропонувала, каже, ну так, у нас є гарна зала, все воно так гармонійно, а не хочете ви це зробити? Та, звичайно, хочу, не те, що це просто здійснення моєї мрії. Для виставки треба підготувати рослину, щоб вона ж зацвіла, і просто не було часу цього все зробити, тому тільки я одна. Надію, що на наступні роки вже будуть у нас більше учасників, буде більше квітів і більше красоти. Ален Велюр, теж українська селекція. Ват Джуля, теж українська, це теж нова. На виставці, яка проходить у Кропивницькому краєзнавчому музеї, можна придбати різні види фіалок – Pink Lemonade, Пауліна, Вербена та Матриця. Саме так називаються деякі сорти фіалок, до речі, українських селекціонерів. Для квітучого ярмарку колекціонерка принесла з півсотні рослин, вдома ж вирощує 900 сортів. Квіткарка більше 6 років займається тендітними рослинами, а все починалось із звичайних кімнатних рослин. На заході разом із донькою Мариною, яка теж займається квітами, але іншого виду. Я займаюся квітами, але в мене трохи вони інші. Я більш по пеларгоніям. Фіалка для мене – це, напевно, квітка дитинства. Приходять зовсім різні люди, мамині колеги, мамині друзі. Чужі люди приходять. Але наше місто – це велике село, то кожен їх знає друг друга. Один день може бути, наприклад, 100, інший день – 50. Все залежить від свята, від робочого дня. Відвідувачі ярмарку прийшли подивитися на нові сорти фіалок та задонатити для Збройних сил України. Мешканка Кропивницького купила чарівну квітку, аби подарувати своїй мамі. Спеціально сюди приїхала, щоб зайти в музей, подивитися на виставку, придбати щось, задонатити, і корисне, і приємне. Такі незвичні сорти, я таких і не бачила ніколи, пламбері, глоу називається, дуже красиві квіти, навіть як штучні виглядають, якщо бачите, сподобалось мені. Для матері я купила, завтра порадую її, хоч 8 березня вже так, у нас питанням, чи не празднуємо, як традиція, хочеться порадувати. У музеї біля викладок живі прикраси обирають не тільки жінки, а й чоловіки. Виставка такого прекрасного, такий переддень весняний, щоб не прийти, не подивитися і не долучитися, це було б неправильно. Я вже багато років знайомий з творами, я по-іншому не можу це. Є поціновувачами, більше жінка, я доповняю колекцію. Зібрані гроші підуть на потреби колег-музейників, які наразі боронять Україну. Вже зібрано понад 1500 гривень. Також проводять аукціони, де виставляють рідкісні сорти. Виставка працюватиме до 9 березня. Я допомагаю музею збирати кошти. У них їхні колеги воюють із їхнього колективу. І вони їм, саме що їм потрібно, вони їм напряму, вони самі возять, що потрібно їм, вони все туди їм передають. Завдяки їм ми маємо змогу отак от жити таким життям, розумієте? Дихати, пити каву, любити. Да. Вирощувати квіти.